Вітаю вас, шановні друзі, на каналі Melody. Сьогодні у нас на відеогляді буде цікавий інструмент і бренд, який я давно мріяв отримати на відеогляд на канал Melody. Це у нас Sigma JMC STE електроакустика. За цей інструмент мені хочеться подякувати моєму партнеру із магазина sigmaguitars.com.ua, адже це офіційний дистриб'ютор бренда Sigma в Україні. Якщо ти давно мріяв купити Sigma, проте не було нагоди, я дам тобі гарний шанс, адже по промокоду Melody ти зможеш отримати мінус 5% на будь-яку модель гітари Sigma із асортимента sigmaguitars.com.ua до кінця 2025 року. Бонусом ти отримаєш безкоштовну доставку своєї гітари, попереднє налаштування інструмента перед відправкою і також рік гарантії та сервісу на свою майбутню красуню. Ми ж з вами будемо рухатись далі. Вас запрошую підписатись, поставити лайк, поставити колокольчик у канал Melody для того, щоб допомогти україномовному контенту на сьогоднішній день. Адже з вашими активностями ви даєте змогу авторам розвиватись, рости і робити ще більш якісний та цікавий контент. Вас запрошую сідати якомога зручніше. Хтось, можливо, готує собі чай з печивом. Сідайте, буде цікаво. І по традиції ми почнемо з того, що розшифруємо назву цієї гітари. Її ім'я Sigma JMC STE. Sigma – це бренд, який почав свій шлях ще з 1970 року і був створений компанією Martin. Martin – це гігант, який входить в топ-3 найкращих виробників у світі акустичних гітар. Їх звучання – це еталон, це філософія, це естетичний вигляд і якість. Мати гітару Martin – це як колекціонування, наприклад, дорогих автомобілів. Його варто мати в своїй колекції. І кожен гітарист, мабуть, хотів би мати її у себе вдома. Sigma була задумана з ціллю дати людям такий самий інструмент, який буде мати такі неперевершені звучання, такі естетичні вигляди, таку якість збірки, проте не за усі гроші світу. І я вважаю, що це у них вдалося. Модель JMC – це значить, що гітара має форму корпусу Grand Orchestra Model. Ось так вона виглядає, якщо ми побачимо з вами. Виріз буква C катовий, значить, що ми можемо з вами з легкістю діставати до верхніх нот на нашому грифі. ST – це лінійка гітар Sigma, які отримали дві цікаві речі. По-перше, це цільний масив ялини. І друге, це те, що ми маємо тоненьке матове покриття фініш або лак. І гітара при цьому має дуже неперевершені на дотик відчуття, наче оксамитова. Проводиш рукою, дуже приємно такий інструмент доторкатися до нього. На деці не будуть залишатися сліди від долоней. І також ліва рука під час ваших рухів по грифу при переміщенні також буде з легкістю ковзати. І плюс, як кажуть відомі музиканти, що гітара, яка не вскрита фарбою або товстим лаком, буде легше дихати, більше передавати свого шарму і позитивно впливати на звучання гітари в цілому. Також буква Е значить, що ми маємо з вами преамп, який дасть вам змогу підключати цей інструмент до акустичних систем, до звукових інтерфейсів або, наприклад, до комбо-підсилювачів, що в свою чергу дасть вам змогу грати на концертних майданчиках, записувати її на студії, підключати, щоб звучати голосніше, або також експериментувати зі звуком, накладаючи різні ефекти на оригінальне звучання цієї гітари. В цілому, по назві все у нас зрозуміло, тепер можемо поговорити, з чого вона зроблена і як це впливатиме на її звучання. Також давайте з вами поговоримо про матеріали, технічне оснащення та електронні компоненти, які є у нас в цьому інструменті. Якщо ми з вами перейдемо до корпусу, передня дека по ось цьому шву, ми можемо зрозуміти, що це цільний масив деревини, а саме ситхімська ялина, яка дуже гарно себе зарекомендувала як музична деревина, яка додасть чіткості, яскравості та гарно артикульованого звуку на вашому інструменті. І це плюс цільний масив правильно передає по своїм волокнам вібрацію, тому інструменту ще плюс за те, що він має тут саме цільний масив. Бічна дека, задня дека та матеріал грифа – це червоне дерево. Цей матеріал, шановні глядачі, дасть змогу інструменту більш тепло звучати на низьких частотах, мати гарний неповторний тембр.
Також прошу звернути увагу на те, наскільки гарна деревина – це червоне дерево. Дуже гарна структура. І, до речі, по структурі деревини можна зрозуміти, наскільки вона якісна. Тут 100% деревина просто топ. Тому за це компанії Sigma дуже дякую. Цікавим моментом буде накладка грифа і струнотримач. Це один матеріал, який має назву мікарта. Мікарта – це композитний матеріал, у виготовленні якого використовується вуглецеве волокно, скловолокно, льон і навіть холст. Цікавий момент є те, що мікарта взагалі не здатна змінювати свою геометрію від погодних явищ, таких як волога, тиск або температура. Якщо порівнювати із деревиною, яка дуже до цього сприятлива. Може змінювати геометрію, інколи може і лад десь трошечки вище вилізти, за чого нота буде звучати неправильно. І загалом, скажімо, завдяки цьому матеріалу інструмент буде більш стійким і буде завтра зустрічати вас у первісному своєму вигляді, наче ви її тільки придбали. І що мені сподобалось, це, як кажуть взагалі компанія Sigma, що мікарта має такі ж схожі музичні характеристики, як і чорне дерево або ебоні, як його ще називають, і яке зустрічається на дійсно дорогих гітарах. Виглядає чудово і питань тут взагалі ніяких немає. Якщо ми з вами перейдемо до голови грифа, то ми з вами побачимо надпис Sigma EST 1970, що свідчить про заснування бренду у 1970 році. Позаду нашої голови грифа ми бачимо хромовану механіку закритого типу, яка надійно працює, і працювати з нею, до речі, було дуже приємно. Цікавим моментом є у нас ширина грифа. Якщо порівнювати у класичних дредноут-гітар, акустичних гітар, частіше всього ширина порошку складає 43 мм. Тут же ми зваємо 44 мм плюс. Це дасть змогу грати на цьому інструменті зручно не тільки людям, у яких тонкі пальці, наприклад, а у тих, у яких великі мочки і сама долоня більша. Адже пальці не будуть перешкоджати іншим струнам під час того, як ви будете грати на ній акорди. І це великий плюс. І, до речі, на сьогоднішній день це дуже такий трендовий момент, адже дбають не тільки про, так би мовити, людей з музичними руками, їх називають, але й тих, у кого долоня від природи більша. Цікавим моментом також будуть верхні та нижні порошки. З першого погляду можна подумати, що це пластик. Проте Sigma тут перевершила. Поставила одразу кістку і зверху, і знизу. Щоб було зрозуміло, кістка дуже крутий матеріал для передачі вібрацій по корпусу гітари. І коли на інструменті стоїть пластик, гітаристи частіше всього йдуть до майстрів, просять, щоб замінили на кістку, а тут вона у вас вже по дефолту стоїть. Плюс кістку знайти не так просто на сьогоднішній день, а тут вона у вас є, і ви вже отримуєте всі переваги, які тільки хотілося б від вашого акустичного інструменту. Якщо ми з вами подивимося на грифі ми бачимо інкрустацію у форматі точок. По точкам можна зрозуміти, що це у нас 17 лад, 18, 19, 20 ладів є на нашому інструменті. До 18 ладу, до речі, діставати досить зручно і грати тут ноти буде просто легко і це класно. Для того, щоб орієнтуватись на грифі, не дивлячись на накладку грифа, є у нас також маркери ладів по боку нашого грифа. Це також тенденція досить популярна і я вважаю дуже корисна, і нею треба користуватись. Якщо ми подивимося на нашу деку, тут у нас є пластиковий пікгард, який захищає від нігтів під час ударів по струнам або від медіаторів, щоб деревина залишала свій первісний вигляд. Якщо ми з вами перейдемо до боку нашої деки, тут нас зустрічає роз'єм 1,4 дюйма для інструментального кабелю і відсік для крони 9 вольт, який живить наш преамп, який знаходиться ось на цій стороні. Що може робити наш преамп? По-перше, у нас є кнопка тюнера і маленький такий от, як бачите, дисплей, який буде відображати налаштування ваших струн. Захотіли виключити, натиснули кнопку, він не працює. Є у нас регулятор гучності, є у нас два регулятори тембру бас та трібл високі частоти. І кнопка Face для, наприклад, концертних майданчиків, де гітара може отримати лишній фон під час зйому гітари саме мікрофоном спереду. Сам преамп у нас бренда Fishman, модель Precis 2. Ось так він виглядає. Зручний і дуже практичний у своєму застосуванні. Також хочеться розповісти про те, що ми маємо на
Бічні йдеться ось тут гудзик для ременя. Другого гудзика я тут не знайшов. Проте зараз дуже популярно роблять як? Купують ремень один під гудзик, а з другої сторони або ось тут під зав'язки такі, або купують також є такий шкіряний ремінець, який пропускаєте поза струнами. Отут. І також можна як на гудзик прикріпити сюди звичайний ремінь, там де що тут гудзик, що тут на гудзик. Проте, хто захоче, наприклад, може вкрутити собі в грик, але якщо захоче змінювати свій інструмент кардинально, то вже справа кожного. Також хочеться вам сказати ще раз про покриття. Воно у нас матове, тоненький цей слой у нас лаку. Він сам по собі на дотик оксамитовий. Гітара буде захищена від слідів ваших рук. Плюс тримати її дуже приємно. І ліва рука у вас під час переміщення по грифу також буде комфортно себе відчувати. Що на рахунок грифу, хочу сказати, що будь-який акорд береш, тут все звучить, все зручно, тобто питань тут немає. Гриф у нас симетричний, як я бачу, нічого у нас тут не робилось в плані асиметрії, що інколи трапляється. Але я скажу, що мені з моїми руками грати тут досить зручно і все, питань тут ніяких немає. Також пропоную, друзі, щоб ми з вами переходили до звукового тесту цієї гітари, послухаємо, як вона звучить, коли ми її знімаємо мікрофоном, та коли граємо через звукознімач, через інструментальний кабель.
Ось, шановні глядачі, і дійшов наш випуск до кінця. Дякую кожному за перегляд. Щиро дякую тим, хто ставить лайки, коментує та проявляє активність на моєму каналі. Цим ви допомагаєте моєму каналу розвиватись, даєте мені натхнення для створення нових відеовипусків. Адже україномовному контенту на сьогоднішній день також треба дати трошки поштовх для того, щоб він краще ранжувався на Ютубі. Також давайте з вами зробимо висновки про цей інструмент та про бренд Sigma. Бренд Sigma з 2007 року перейшов у власність німецького бренду AMI Musical Instruments. І ось тут цікава річ. Були випадки, коли, наприклад, переходив бренд від одної компанії до іншої, і бренд, наприклад, втрачав свою актуальність, десь не доглядали за якістю збірки, інструменти починали звучати не так. Sigma, якою я її запам'ятав, такою і залишилась. Це дуже приємно, адже інструмент дійсно крутий. От ви знаєте, якщо мене хтось питає, я хочу купити Sigma чи порадити, я кажу, так, купуй сміливо, тому що інструмент дійсно крутий. Якщо його створювала компанія Martin, а як я казав на початку відео, бренд Martin входить в топ-3, я думаю, там точно розуміють, як робити інструменти так, щоб вони сподобались музиканту. Тому я вам теж рекомендую бренд Sigma, це просто дуже круто. Також на каналі будуть з'являтися випуски про інші моделі Sigma. І я хочу вам сказати, що якщо ви розглядаєте до покупки, це дуже гарний інструмент. Він гарно підійде для тих, хто любить на концертних майданчиках виступати з підключенням, для звукозапису, для того, щоб під неї співати, для фінгерстайлу, до речі, також такий інструмент підійде, бо він зручний, є виріз, є підключення по інструментальному кабелю на акустичній системі. Тобі ж в цілому загалом тут все чудово. Звук, як ви почули, чіткий, яскравий, є і низькі частоти, і є оця чітка така яскравість, колючість високих нот на тонких струнах. Класний збалансований інструмент, і мені все сподобалось. За цю гітару мені хочеться подякувати моєму партнеру із сайта sigmaguitars.com.ua за те, що надали цей інструмент, щоб я міг показати його вам. Також, якщо ти задумуєшся на сьогоднішній день, чи купити тобі акустичну гітару бренда Sigma, я тобі зможу допомогти. Адже по промокоду Melody ми з партнерами даємо вам до кінця 2025 року знижку 5% на будь-яку модель, яку ти обереш на сайті sigmaguitars.com.ua. Також бонусом ти отримаєш безкоштовну доставку по Україні, попередньо для вас налаштують цей інструмент, і також ви отримаєте рік гарантії та сервіса вашої майбутньої красуні. Тож не зволікайте, переходьте, користуйтесь, поки є змога такою акцією. А я з вами буду вже прощатись. Підписуйтесь на канал Melody, ставте лайки, підписуйтесь, ставте колокольчик, щоб не пропустити нові випуски, які я роблю саме для вас, для того, щоб вам було зручно купувати через інтернет і ви вже знали наперед, що ви отримаєте. Адже відеогляди чесні, розказую так, як для себе б розповідав, адже колись мав досвід праці і в музичній сфері також, тому розумію, що треба людям для того, щоб вони були впевнені у своїй музичній покупці. Вам бажаю вдалих покупок і нехай музика завжди буде в ваших серцях.